Громадські організації Запоріжжя ремонтують нежитлові комунальні приміщення та створюють у них центри для компактного проживання переселенців. Зокрема, у правобережному районі міста облаштували приватний сімейний шелтер. Це спільний проєкт міської влади та одного з молодіжних об'єднань, розповідає директорка Інституту розвитку Запоріжжя Вікторія Агінтаєва. Місцева влада надає приміщення безкоштовно, за 1 гривню в рік. Громадська організація бере на себе зобов'язання по здійсненню ремонтних робіт і далі утримання цього приміщення. Розумію, що теж громадські організації не мають таких певних коштів, до нас залучається міжнародна спільнота. Шелтер розрахований на 80 осіб. Крім житлових та господарських приміщень, тут облаштували кімнати для навчання та дозвілля дітей, кабінет психолога, у підвалі обладнали укриття. Є кімнати і для багатодітних родин. Перші сім'ї планують прийняти на початку травня, каже голова громадської організації, котра ремонтувала шелтер, Руслан Хафізов. Прийшли через нашу громадську організацію приблизно 7 тисяч людей, які виїжджали з прифронтових зон, з окупованих зон. Ми їх приймали як транзитні, у нас були 2 шелтери, і ми там їх приймали, вони 1-3 дня, і вони їхали надалі. А цей шелтер ми плануємо зробити як шелтер такого довготривалого перебування. Протягом півроку переселенці проживатимуть безоплатно. Одночасно їм допомагатимуть інтегруватися у суспільне життя, викладатимуть курси фінансової грамотності, базові знання з ведення бізнесу, каже Вікторія Агінтаєва. Людям ми надаємо місця для проживання, допомагаємо гуманітарну допомогу, медичну, психологічну, але це не завжди. Ми повинні їх інтегрувати в місцевість, інтегрувати їх, що вони вже наші постійні мешканці. А цей шелтер під назвою «Українська калина» приймає переселенців вже понад рік. Ним опікуються одразу кілька громадських організацій. Перших людей, що приїздили із зони бойових дій, розміщували на підлозі, на принесених волонтерами матрасах. Нині у відремонтованих кімнатах проживає близько 40 осіб. Серед них родина Овчаренків із Бахмута. Кажуть, до Запоріжжя приїхали восени, нині шукають роботу. А поки найнеобхідніше для щоденного життя надають волонтери. Вони допомагають нам, допомагають і з харчуванням, допомагають нам з одягом. Є у нас кухня, є холодильник, мікрохвильовка, чайник, ми готуємо собі. Вони знають, що нам їхати нікуди. У нас будинок зруйнований. І вони кажуть, залишайтеся, живіть скільки треба. Попри тривожні звістки з Бахмута, Альона та Олександр більш за все мріють повернутися у вільне рідне місто. Загалом у шелтері дали притулок тисячам людей, які змушені були залишити свої домівки через війну, каже голова об'єднання «Захист жінок України» Любов Кінчевська, що опікується переселенцями. На сьогоднішній день ми предоставили жилье, психологічну допомогу, юридичну консультацію, медицинську допомогу більше 3500 чоловік одній переселенцям. Тобто регіони у нас були всі. Луганськ, ну всі, де проходять бойові дії. Луганська область, Донецька область, Ніколаївська, Херсонська, Запорожська. Нагадаємо, зараз у Запоріжжі офіційно зареєстровано 148 внутрішньо переміщених осіб, сказала Вікторія Агінтаєва. Міська влада передала громадським організаціям 10 нежитлових комунальних приміщень з метою облаштування в них приватних шелтерів для тимчасового проживання переселенців. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.